Сьогодні у випуску: до приймальні СБУ принесли вибухівку, пристрій дивом не спрацював. Вибухівку знешкодили біля житлового будинку. Гейзер на Сихові. Через прорив тепломережі мешканці мікрорайону залишились без тепла. Ліквідувати аварію тепловики мали намір до кінця дня, як кажуть сахівчани. На цьому місці прориви траплялися вже не раз. Школа «Друга родина». Своїх у біді не залишають. Аби врятувати життя батька восьмикласників, учні 51-ї школи влаштували благодійний ярмарок. Вітаю! Про події понеділка, 29 лютого, у головних новинах Львова. Вибухівку знешкодили у Львові. Саморобний вибуховий пристрій невідомі заклали неподалік управління СБУ. О 8 ранку самі ж працівники Служби безпеки помітили біля своєї приймальні невідомий пакет. Всередині була пластикова пляшка із дротами. Охоронець, який виявив підозрілу знахідку, переставив її з підвіконня на кут будинку. У цей момент міг статись вибух, однак під час руху із механізму випала батарейка. Китайський будильник, який слугував за годинниковий механізм, був перемотаний проводами, під'єднаними до ємності з вибуховою речовиною. На місце одразу ж прибули вибухотехніки і слідчо-оперативна група. Вибухівку знешкодили. Що далі даємо? Тенчиша. Приїхавши на місце, ми провели огляд за допомогою вибухотехнічної служби. Даний пристрій було знешкоджено. На даний час вилучені ті речові докази, далі будуть проведені відповідні експертизи, і ми вже будемо тоді знати, чи встановив якусь небезпеку, чи не встановив. Я бачив пакет мусор. От. Жильці ваші виносять, і ті пакети вічно думали, що то мусор, а то оказався не мусор. Зарізав сусідів за гучне свято. Подвійним вбивством закінчилось святкування дня народження на вулиці Любінській. Сусідові не сподобалась гучна музика, він прийшов з'ясовувати стосунки із ножем. 27-річна іменинниця померла дорогою до лікарні, її хлопець не дожив до операції, а сестру забрали в реанімацію. Чоловік зник із місця пригоди, але вже за кілька годин сам здався поліції. Підозрюваний у вбивстві жив поверхом вище, а ось і квартира, де все сталося. Тут компанія святкувала день народження, яке закінчилося трагедією. У під'їзді біля квартири видно сліди крові. Близько третьої ночі на 27 лютого сусід прийшов втихомирювати гучну компанію. Виникла бійка, але як не дивно, навіть ті, хто живе навпроти, про жорстоку різанину дізналися уже аж вранці. Я тільки знав, до нас приходив наш дільничний. До нас дільничний приходив. І він серйозно сказав, я тільки знав про цю трагедію, а так я взагалі нічого. Тобто ви не чули нічого вночі? Нічого, абсолютно. Власниця квартири, яка й святкувала день народження, померла у кареті швидкої, а її хлопець на операційному столі. Сестру дівчини з проникаючими ножовими пораненнями доправили до лікарні швидкої допомоги. Та у понеділок вона самовільно покинула медзаклад, бо поїхала на похорон сестри. Виконано операційне втручання, яке включало хірургічну обробку тих ран, ревізію, зупинку кровотечі і дренування правої плевральної порожнини. В цілому позитивна динаміка, але ситуація все-таки залишається для пацієнтки важкою. 38-річний Петро, який вчинив різанину з місця злочину, зник. Щоправда, вже ввечері сам здався поліції. Він жив з мамою, та жінка не відчинила дверей журналістам. А от сусіди шоковані вчинком чоловіка. Кажуть, він був трохи дивним, але агресії не проявляв. Взагалі положительний такий, тихенький, з мамою ходив, я так коли побачив його, взагалі в шоці був. Я його так, в принципі, не знав, але знаю, що з мамою ходив завжди, чуть не за ручку, при тому, що йому вже там десь, напевно, 35 років, може і більше, але постійно з мамою ходив, такий взагалі, ну, спокійний, флегматик такий. Як виявилося, чоловік вже був судимим за спробу вбивства. Правоохоронці зараз з'ясовують, що його штовхнуло на такий жахливий злочин. Компанія була 4 чоловік, вони святкували день народження, і сусід вищий порхом, який це постійно злочин скоїв, спустився нижчим порхом, виясняти стосунки на рахунок, так як нам зараз
пояснює його мама, про те, що дуже голосно грала музика, шуміли. Чи він спускався з ножем, чи ніж був тут, ми не можемо зараз це чітко вказати. За подвійне вбивство чоловікові загрожує від 10 років позбавлення волі і аж до довічного ув'язнення. Оксана Лабойко, Олег Кухар, головні новини Львова. 3,34 проміли. Такий безумовний антирекорд зафіксували патрульні Львова минулої ночі на вулицях міста. Вміст алкоголю у крові водія стареньких «Жигулів» перевищував допустимі норми у декілька разів. Тобто перед поїздкою чоловік хильнув щонайменше пляшку горілки. Зупинили ж його зовсім за інше порушення. Автівка їхала мікрорайоном Рясне без увімкнених фар. Водійських прав ВПВОХа при собі не мав, він взагалі уже ледь тримався на ногах після спожитого. На нього виписали об'єднану постанову за двома статтями – за вимкнені фари у вечірній час та за керування без документів. Окрім того, герой отримав протокол на 3,5 тисячі гривень за керування автомобілем під шофе. За весь час роботи патрульної поліції Львова такого результату на алкотестері полісмени ще не бачили. З нашої практики ми у Львові за весь той час, що працюємо, ще вищого показника ще не бачили. Це приблизно в 16 разів вищі норми, а взагалі це ніч, загалом була якась ніч антирекордів. Так само і по кількості 14 складених протоколів по керуванню в стані сп'яніння. Це, ну, це Львові дороги Львівської області, ті, що ми перевіряємо. 14-річний хлопчик став жертвою педофіла. У Львові затримали чоловіків, які розбещували дітей. У квартирі підозрювані влаштували справжній притон. Сусіди розповідають, туди ходили різні діти. Про те, що коїлось два місяці у цьому львівському будинку, соромно говорити сусідам. Дитячі крики, ну я не знаю, ну крик, якби знущання отакі от. Постійні бійки були, тряслися, вся підлога аж тряслася. Не дають спати, то що чути до хати. Він здівається над дітьми. Їх двоє, жінка і чоловік той гомік. Все відбувалося за цими дверима у 9-й квартирі. Сусіди, які бачили, як сюди водять дітей, чули крики, нарешті викликали поліцію. Олег із сусідом забарикадували двері до приїзду правоохоронців. Чоловікам увірвався терпець. Три тижні спостерігали, як до квартири заходить 14-річний хлопчик. В тому будинку дуже тоненькі стіни. І через них навіть було раз чути, то було третя ночі, чи яка він говорив з кимось по телефону. І говорив, що не переживай, дітей дуже легко залякати, з кимось таки от говорив. І ще навіть розказував, як лякати, каже, що ти мамі скажеш, чи тату. Я тільки відкривав двері, вони зразу ховались. Тобто вони так чекали, коли нікого в під'їзді нема, і тоді виходили чи в магазин, чи ще кудись. Підозрюваний Віталій бував у селі, в якому живе хлопчик. Допомагав людям по господарству. За це йому давали продукти. Возив йому до Львова харчі 14-річний хлопчик. Віталій лише два місяці тому вийшов з тюрми. Останній раз сидів за крадіжку, а до того за зґвалтування неповнолітнього. До райвідділу забрали ще двох мешканців квартири. Ваш співмешканець... Я не буду говорити всього. Скажіть, а от ви бачили, ваш співмешканець знущається над неповнолітнім? Не ваше діло. Мене це не волнує. Я не збираюся на вас відповідати. На ваші вас, схоже, взагалі нічого не волнує. Міліція відкрила кримінальне провадження. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Хлопчик десь відійшов в сторону, пояснив, що так, такі були вже тривають на протязі там двох місяців. Що є і неприродні, є і спроби зґвалтування. Будинку розповіли, в притон водили й інших дітей. Він собі кликав, просто він спокійно сидів, а то вже таке він. А кликав і раніше дітей? А чого ж не кликав? Кликав. Майже в кожній квартирі будинку є неповнолітні діти. Христина Шевченко, Віталій Чвак, головні новини Львова. А львівське литовище має нову господиню. Нею стала Тетяна Романовська. Жінка вже очолювала це підприємство у 2011 році, але була звільнена. Тетяна Романовська пройшла конкурсний відбір, який стартував ще у жовтні. За посаду боролися 11 претендентів, але у міністерстві вирішили, що кандидатура пані Романовської є найкращою. У понеділок її перший робочий день на новій посаді. І найпершим своїм завданням вона вважає подолання хабарництва, яке заплямувало репутацію львівського аеропорту. –
Я пам'ятаю, коли в 12-му році ми Євро 2012 робили, то такого вже не було дуже дуже давно. Тобто ми тяжко з тим боролися, але ми з тим поборолися. Зараз я бачу, ситуація абсолютно повернулася в то русло, яке було, не знаю, 2007-2006 року. Будемо ставити питання на вищому рівні до їх керівництва і нашого керівництва, тобто будемо ці питання дуже серйозно присікати. В плані заміни штату, це ніби не наша компетенція, але ми будемо дуже серйозно з тим боротися. Держава вклала мільярди гривень в це литовище, а декілька жуліків псують імідж для цієї держави. Тому що це хабарництво, воно ж про нього говорять в різних колах. Ми просто, маючи монітор там в себе в кабінеті, ви повинні дуже жорстко реагувати, коли ви будете бачити, що митники легесенько заводять людей на червоний коридор. Цього в принципі не може бути. Це аномалія є. А цю зміну, я вважаю, їх треба всіх просто поміняти і все. Набрати з нуля людей, студентів набрати, буде більше користу. Тим часом у неділю правоохоронці знайшли чорну бухгалтерію митників із аеропорту Львів. Ті самі документували у зошиті факти вимагання та одержання неправомірної вигоди. Всього на той час було 68 позицій і заробили митники понад 10 тисяч доларів. До чорної скарбнички додалися б іще 300 доларів – подяка за перешкодне переміщення товарів через кордон. Але старшого інспектора митної служби заскочили на гарячому. Жінка, отримавши хабар, почала тікати від правоохоронців. Під час обшуку приміщення ще 12 тисяч гривень знайшли у шухлядах, шафі та принтері. За фактом відкрили кримінальне провадження, хабарникам може загрожувати від 5 до 10 років позбавлення волі. Навіть під час документування вказаного факту працівниками Служби безпеки і Державної фіскальної служби, один з фігурантів з метою уникнути кримінальної відповідальності за вчинений злочин намагався грошові кошти скинути в туалет. Ближче до вигод. Львівводоканал розпочав будівництво колектора на Бахматюка. Це вулиця у приватному секторі поблизу дріжджового заводу. Вона досі не каналізована, тож місцеві зливають нечистоти у потічки або кілька разів на місяць чистять септики. Півгодини до центру Львова і сотні метрів до найближчої каналізації. Мешканці вулиці Дріжджової роками чекають, щоб підключитись до водовідведення. Адже вигрібна яма – це дуже незручно. Якщо яма на 5 кубів, то Машина 150 гривень, і все. То як часто? Раз в місяць, не знаю? Ні, то більше. У нас шестеро людей, то йде багато води, і разів три треба в місяць. По сусідству на вулиці Бахматюка вже працює техніка. Водоканалівці будують колектор. Ну, поки що ми з цієї вулиці вийшли, тільки це перший будинок. Поки що ми його не каналізуємо, бо люди не мають проєкту. А далі вулиця Дріжджева, Січнева, там, тобто ми вже каналізували, підключали людей до мережі. Коли завершаться роботи, водоканалівці не беруться прогнозувати. Однак певні, це не лише додасть комфорту мешканцям, а й покращить екологію. Адже нечистотами забруднюють всі місцеві потічки. Роботу колектора буде забезпечувати каналізаційна насосна станція, яка знаходиться ось тут під землею. Вона збудована 2 роки тому та повністю автоматизована. Мешканці тим часом від радощів не стрибають. Натомість, скаржаться, вже 3 роки чекають на каналізацію. Та й дорогу комунальники знищили. Ями великі, коли дощ, дуже, дуже сильне болото, і не можуть вийти з хати жінки, кульки на ноги вдівають, тому що отака проблема у нас. До дороги справа теж дійде, кажуть у Львівводоканалі. Над проектом каналізування тут працювали 5 років, та й робота потребує великих коштів. Ну, кошторисна вартість біля 2 мільйонів. От. А для того, щоб каналізувати, припустимо, район так само не каналізований, Рясненська, Брюховецька, робота тут дуже складна, вона пов'язана з переходами під залізними коліями. Тобто, об'єм робіт великий, здавалось би, він, але по грошах він ще більше, ніж в звичайних умовах. Загалом у Львові залишається близько 100 вулиць, які досі не підключені до міської каналізації. Вікторія Васкевич, Роман Миленький, головні новини Львова. Сихів без тепла і гарячої води. Упродовж дня на проспекті Червоної Калини ліквідовували прорив на тепломережі. Через це увесь Сихівський район довелось відімкнути від теплопостачання. Вуличний гейзер підприємці із ринку та мешканці спостерігали від самого ранку. Аби виявити місце витоку, ремонтники декілька годин поспіль відкачували воду із теплової камери. Загалом же ж до кінця дня аварію мали ліквідувати, проте роботи тривають дотепер. Як кажуть сихівчани, прориви саме у цьому місці декілька разів уже траплялись. Причиною нинішньої події
Швидше за все є зношеність мереж. Замінити їх теплоенерго має цьогоріч. Спочатку парувало, потім сильно пішла вода, дуже сильно, і все. Ви не потерпіли чи до вас не затікало? Нас не затікало, мене потерпіло. Аби тато жив, восьмикласників 51-ї школи Наталю та Владислава спіткала біда. У їхнього тата виявили важку недугу. Аби її подолати, потрібні чималі гроші, непідйомні для родини. Тож допомагати взялися учні всієї школи. У спортзалі 51-ї школи нині прилавки зі смаколиками їх кожен із учнів приніс, аби продати на благодійному ярмарку. Я зробила з мамою сирник, папугшки, вафлі. Я хотіла йому допомогти, щоб він гроші йому на ліки, щоб він міг виздоровити. Кожен приваблює покупця як може. Ось і Захар не шкодує голосових зв'язок. Щоб ми більше заробили грошей і дали на акцію милосердя. А багато вже заробили? Та трохи, десь біля 200 гривень є. Недуга батька цієї восьмикласниці Наталі дала про себе знати раптово. Лікарі діагностували хронічний вірусний гепатит С, перший Б-генотип. Його занесли чоловікові під час операції. Недуга дуже швидко прогресує, тож лікування потрібно розпочинати негайно. На препарати потрібно 500 тисяч гривень. Їх у родини нема. В даний момент ми не можемо розпочати повне лікування, тому що кошти потрібні повністю, бо це не можна переривати. А якщо лікуватися він не буде, це буде призведе до дуже поганого, як то кажуть, до літального сходу. Скромна Наталя зворушена допомогою усієї школи. Нині її заповітна мрія – врятувати тата. Він дуже добрий, він розуміє тебе, коли ти щось питаєш його, він тобі допомагає. Мені приємно, що всі небайдужі. Пан Ігор завжди нам всьому допомагає, постійно бере участь в житті школи, в житті класу, їздить з нами в різні поїздки, тобто постійно нас в цьому підтримує, тому ми вирішили в свою чергу теж допомогти. До підтримки долучилися не лише вчителі та учні, а й батьки. Кошти збирають у різний спосіб, тож допомогли організувати і ярмарок. Єдине правило солодкого розпродажу – пожертва повинна бути не менше 5 гривень. Та гроші тут не найважливіше, переконана директорка школи. Для мене ще дуже важливо, щоб діти вчилися тому. Тому тільки допомогти грошима – це дуже добре. Але коли діти організовують такий ярмарок, коли вони з батьками вдома випікали цю випічку, коли вони стоять і тут, і вони кожен знає, для кого це і для чого. Допомогти ж врятувати тата може і кожен із нас. Для цього не потрібно пакти солодощів. Достатньо лише перерахувати кошти за вказаними реквізитами або ж зголоситися за цими номерами телефонів. Зорислава Губер, Олексій Шелковий. Головні новини Львова. Чи потрібні Україна, Грузія, Молдова, Європі? Видатна депутатка Європарламенту, одна із ключових політиків для України Ребекка Гармс, дала публічне інтерв'ю у Львові. Зустріч відбулася в Українському католицькому університеті. Ребекку Гармс запросила школа журналістики УКУ. Відтак поспілкуватися із політиком, задати її запитання могли студенти. Які головні виклики перед Україною, Грузією та Молдовою на шляху євроінтеграції та роль російської пропаганди – одні з питань, які обговорювали впродовж зустрічі. Нагадаю, Ребекка Гармс – євродепутат та режисер-документаліст, яка активно підтримувала Майдан і бувала там особисто. Україну політик відвідує ще із 1989 року. Гармс займається україно-європейськими питаннями та очолює комісію з українських питань ЄС. Україна і українці знають краще за нас, що їм ще треба зробити і над чим працювати. З основних таких найбільших проблем – це проблема олігархії, якої треба позбутися, проблема незалежності суддів та системи правосуддя, яка би була незалежна, встановлення верховенства права та боротьба з корупцією. Ребекка Гармс має дві цінності для нас, для України дуже великі. Та перша – це людина, яка, направду, дуже багато часу проводила свого часу на Майдані, і, власне, її активна позиція як депутата Європарламенту, вона сприяла фактично тому, що Янукович вагався і вагався з розстрілом Майдану.
Пам'ятки не лише архітектура, а ще й природи. У Львові складають перелік дерев, які хочуть офіційно визнати пам'ятками з огляду на їхній вік, природню чи навіть культурну цінність. З'ясували, що серед дерев, які ростуть у нашому місті, окрім рідкісних порід, є навіть релікти із прадавніх часів. Дізнатися більше про ці екзотичні рослини вирішили наші журналісти. Цей затишний куточок Погулянки львів'янин Роман Лободинський пам'ятає з 70-х років, коли був ще підлітком. Ми були дітьми, такими вже 15-16 років, ми тут лазили кругом. То ви тут гуляли? Так, гуляли у ліс, з хлопцями ходили туди-сюди. Яке це місце було? Що тут було? Нічого, то було так, як зараз озеро запущено було, що був ботанічний сад, а все решта був ліс. Про рідкісні метасеквої навколо озера не здогадуються навіть тутешні завсідники. І лише декілька років тому про них дізнався директор Центру дитячої творчості. Тепер їх намагаються тут оберігати. Метасеквої ростуть на Погулянці з повоєнних років. Бо їхній приблизний вік десь от близько 60 років в цьому вигляді, який вони є. І ймовірно, знову ж таки, що ботанічний сад, який межує ось тут за тим пагорбом, це, напевно, їхня була ініціатива в якомусь плані. Вони завезені з Китаю. Ця метасеквоя – китайська рослина. І тут, мабуть, вона прижилася, тому що ті умови тут того такого унікального середовища, ось тут позаду Погулянки, напевно, вони такі, як в Китаї. Походить з Китаю дерево гінко. Щоправда, тривалий час його вважали загиблим, але у 40-х роках китайці таки виявили живі екземпляри. У Львові в університетському ботанічному саду є близько 10 цих дерев. Гінго волопатеє взагалі така рослина дуже довго жити. Рослина, яка може жити більше тисячу років. Якраз на основі витримки з листя роблять і ті препарати гінго білоба, що дуже цінується. Хоча кажуть, що можна позбирати також листочків, посушити і собі до чаю трошечки давати. Плоди схожі на абрикоси, але надзвичайно неприємний мають запах. Запах таких тухлих яєць. Ростуть гінго і на 4 львівських вулицях, а крім них ще декілька інших унікальних дерев, які заслуговують на статус пам'ятки. Це такі дерева, які є унікальними, екзотичними, мають наукову важливість, мають таку з точки зору культури цінність, історичну цінність. Ми вийшли з тої позиції, маємо 10 локацій таких дерев, це близько 25 дерев. Повідомляти про визначні рослини просять львів'ян. Дерева, визнані пам'ятками, охоронятиме закон. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова. Квіткова соната ще пахне свіженькою фарбою. На традиційну щорічну експозицію, що зустрічає весну, запрошує галерея «Сливка». У центрі виставки «Ніжність та граційність квітів». До 15 знаних митців Львова запрезентували доробки останніх років. Дехто приніс ще мокрі твори. Серед авторів – Наталія Пухінда, Ірина Фартух, Віктор Жмак, Іван Драган, сім'ї Могилатів та Макушиних. Експозиція, що триватиме до кінця березня, певні митці має надихнути глядача на відродження. Нові починання, мрії та навіть оновлення себе самого. Хочемо пробудити і Львів, і себе хочемо пробудити, бо трохи заспали за цю довгу зиму, яка була така нелегка. Для мене весна – це якісь сподівання на щось краще, на якісь зміни позитивні, на гарний настрій. От, і це ми передаємо в своїх роботах таку загадковість якусь, можливо, навіть таке очікування, таке кокетливе таке очікування. Дивіться наші новини також в інтернеті на порталі «Західне.ТВ». На цьому у мене все. Далі наші традиційні рубрики. На все добре. Щасти вам. Відновлюють здоров'я та душевну рівновагу. У відпочинково-оздоровчому комплексі Вернигори, що поблизу Трускавця, другий тиждень оздоровлюються учасники АТО разом із сім'ями. Відпочинок бійцям забезпечив благодійний фонд Ростислава Мельника. Що у нас тут? Оздоровлення, лікування, фізпроцедури, плавання в басейні. Ще також тішимося, що була така можливість, що з дітьми поїхали. Діти так само оздоровилися, полікувалися, відпочили. Найцікавіше тут – це перебувати в дитячій кімнаті. Там багато всього навчають нового, всякі майстер-класи. Ідея здоровити бійців з'явилася в Асоціації учасників АТО Львівщини. Зробив це можливим благодійний фонд Ростислава Мельника, який допомагає військовим від початку бойових дій.
На початку всіх подій дуже було необхідно забезпечення, якого ми не мали. Це і транспортом, і форма, і харчі, і так далі. Одна із організацій, яка нам допомагала, це фонд Ростислава Мельника був. Як тільки в них з'явилася ідея і така думка, що треба би було оздоровити тих хлопців, які довго не бачили своїх жінок, які травмовані, які вимушено є потреба в пройденні реабілітації. Ось ми якби відреагували, попробували зробити максимальну кількість людей туди поселити. Відпочинуть в оздоровчому комплексі Вернигора ще три заїзди сімей учасників АТО. Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому. Готичний і ренесансовий Львів у підземеллі Золочівського замку. Саме тут зібрали і відкривають для огляду архітектурні фрагменти 15 та 16 століть. Потрапити у підземелля можна через ці двері у центрі Великого палацу. І прошу до підземелля. Ось. Це найстаріша частина, яка ніколи не руйнувалася, яка завжди, можна сказати, використовувалася за призначенням. І влітку, і взимку тут однакова температура 8 градусів. Ідеальне місце для зберігання харчів. Тож віддавна поповнювати свої запаси у Золочівський замок приїздили військові обози. Коли Хмельницький тримав в облозі збараж, і були ці всі події, то якраз військо і двір Яна Казимира зупинилися тут, поповнюючи запаси зброї, продовольства. Стабільна вологість і температура важливі для старовинного каменю. Тож у 1994-му директор галереї мистецтв Борис Возницький в розчищенні підземелля перевіз архітектурні фрагменти декору львівських кам'яниць. Вважають, що готичне місто зруйнувала пожежа 1527 року, а ренесансний Львів активно перебудовується у 18 столітті. Тож камінь зі старих будівель зазвичай використовували як будматеріал. Нині у підземеллі Золочівського замку Львів, якого вже не існує. Схожі фрагменти ще можна знайти хіба на площі Ринок. Це все тут просто лежало складене від руйнації. І коли Борису Григоровичу випадала вільна хвилина, він десь спробував тут щось монтувати. Ось, наприклад, цей найдавніший готичний портал зі Львова, він змонтував ще власноруч. Вже з літератури я дізналася, що цей портал прикрашав будинок на Друкарській 3. У ще одній підземній галереї розмістили скульптури. Елементи періоду готики і ренесансу гармонійно вписалися в середньовічні мури. Містичності ж додає освітлення. Це найрізноманітніші ліхтарі – ручні, каретні, залізничні. В колекції таких світильників було замало, тож вирушили у пункт прийому металобрухту, де музейникам вже не раз вдавалось здобути цінні артефакти. І привезли дуже багато цікавих експонатів, так би мовити, які також знаходяться тут серед освітлення. Нову експозицію у Золочівському замку присвятили Борису Возницькому, якому цьогоріч мало б виповнитись 90. Оглянути підземелля усі охочі зможуть вже від вівторка. Тетяна Моравель, Володимир Квятковський. Головні новини Львова. Старі бамбетлі вже не ті. Пора придбати нам нові. Якісні дивани за доступними цінами у салонах торгового центру «Три слони». Торговий центр «Три слони». Все для дому. Мої шанування, до вашої уваги спортивні новини. Шахове свято наближається. У ці хвилини інспектують кімнату палацу Потоцьких, де Марічка Музичук захищатиме свою корону. Окрім українки, приміщення перевіряють і суперниця Хоу Іфань, головний арбітер матчу Карл Ярецький та віце-президент ФІДЕ Георгіс Макрополус. Він прилетів до Львова сьогодні. Нагадаємо, урочисте відкриття шахового чемпіонату світу серед жінок відбудеться вівторок у оперному театрі. Тоді ж проведуть жеребкування, яке визначить, хто ходитиме білими у стартовій партії. Боротьба за трофей складатиметься із 10 турів. Якщо ж рахунок виявиться рівним, кмітливі що визначатимуть у тайбрейку зі швидких, потім блискавичних шахів. Якщо і це не допоможе, прийдуть до так званого Армагеддону. На дуель виходять діти. У Львові відбувся дитячий турнір з фехтування на призи олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Вперше за 6 років змагання відвідали спортсмени зі всієї України. І хоча найстаршим фехтувальникам 11, наміри у них серйозні.
Восьмирічній Даринці важко самій закріпити обладнання. Та зброєю дівчинка вже володіє. Просто мені це тяжко дуже придавлювати. Мені вдавалося випади і уколи. Свій перший бій Даринка виграла. Та попереду у неї ще 6 дуелей. Тренер налаштовує її рішучість, а сама дивується дитячим здібностям. В мою самобитність. За мого дитинства фехтування починалось з 12 років. І оця диференціація, коли ти можеш відділити рухи від мислення, зараз діти можуть у 7-8 років. Я просто дивуюсь. Не дивує дитячий норов олімпійську чемпіонку. Яна Шемякіна бачить у маленьких спортсменах себе. Коли я була маленька, я так само, коли фехтувала на змаганнях, це було і за кордоном змагання, я вигравала якісь призи, це було додаткове заохочення. Тому хочеться допомогти, хочеться вкласти, щоб, можливо, з тих всіх дітей виросте один чемпіон. Свою ціль знає і Мілена. І хоч починає свій шлях дівчинка нерішуче, упускати рук не думає. Старалась колоти. Я старалась колоти, хочу виграти кубок. Та цьогоріч у маленьких мушкетерів складніша конкуренція. Вперше участь у змаганнях взяли близько 100 спортсменів зі всіх регіонів країни. Змагалися діти відповідно до вікових категорій 10-11 років та від 9 до 7. Дітки фехтують на 4 уколи попередні бої і тур прямого вибивання в категорії 2005-6 на 12 уколів і в категорії 2007 і молодший на 10 уколів. І допоки малеча виборює перші перемоги на всеукраїнському рівні, організатори вже думають ускладнювати змагання зарубіжною конкуренцією. Оленка Кук, Юрій Герасимов, головні новини Львова. Прем'єр-ліга затвердила новий формат чемпіонату України. Наступного сезону у найсильнішому футбольному дивізіоні країни змагатимуться 12 клубів. Боротьба триватиме у 2 етапи. У першому раунді команди зіграють між собою по 2 матчі у 2 кола. Після цього їх розділять на 2 шістки. Колективи із верхньої частини таблиці розіграють нагороди національної першості і путівки у Єврокубки. У інших команд на кону буде збереження місця в еліті чемпіонату. Кількість набраних очок після першої частини змагань зберігатиметься. Початок весни для баскетболістів Галичини буде спекотним. 1 та 2 березня «Леви» у півфіналі Суперліги зіграють старт і 2 поєдинки з київським будівельником. За відсутності фінансування львів'яни обидва матчі зіграють у гостях. У випадку нічиєї третю гру гратимуть у Львові. Продовж сезону суперники вже обмінялися домашніми перемогами. У цьому протистоянні Галичині не допоможе один із лідерів команди Ларі Холл. Напередодні вирішальної гри з Харковом американського плеймейкера підписали черкаські мавпи. Нагадаємо, у п'ятницю в третьому матчі з харків'янами галичани тріумфували з рахунком 99-68. Якщо немає бажання, немає настрою, тоді відбуваються всі ці речі. Десь не добіг, десь не перехопив м'яча, може хтось інший перехопить, а я постою в стороні. Коли команда згуртована, є бажання віддати грі максимум. Будуть помилки, але це буде не страшно. Гартують характер змалку. У Львові відбувся всеукраїнський дитячий турнір із дзюдо «Юний динамівець». На татамі свої вміння демонстрували спортсмени віком від 8 до 11 років. За нагороди змагалися в індивідуальному та командному заліках. 30 львів'ян борців були призерами Європи, світу, Олімпійських ігор. І Марічка, і Андрій Стадник – другі місця, срібні медалі, чоловік і жінка. Ви можете стати стадниками джекічаром. Яких тільки ключів не підбирають коучі для мотивації своїх вихованців. І приклад відомих земляків – один із найкращих. Боротьба за медалі точиться серед 70 дітлахів зі Львова, Тернополя та Івано-Франківська. Наставники переживають сутички разом зі спортсменами. Два захвати, кидок, Назар. Перший, Назар, перший. Підвертайся, Назар. Підро посадка, підро задня, Назар, задню вставляй. Восьмирічний Кирило перемогу у бронзовому поєдинку здобув за лічені секунди. Хлопчак і сам не сподівався на такий успіх. Мені легко вдалося скручення. Переможеним важко стримати емоції. Уся слава дістається переможцям. Я скручування, підхват хотів. Суперник сильний, але я сильніший. Дорослі кажуть, одне змагання замінює півроку інтенсивних тренувань. Тож на турнірах готують майбутніх зірок. Звичайно, вони на цих змаганнях набираються досвіду, бачать боротьбу своїх ніби конкурентів, дуже багато всього бачать і підготовлюються. Потім, хто виступає частіше на таких змаганнях, вони, звичайно, краще борються за своїх одноліток.
Наступні випробування чекають на юних дзюдоїстів у квітні. Марічка Думач, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Це все найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі курс валют і прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. «Екодім» – нова пропозиція. Квартири в будинку на проспекті Червоної Калини, 37. Підземний паркінг, розтермінування платежів без прихованих оплат. «Екодім» – квартири у Львові. 247-307.